Ну і сьогодні Україна єдина, як ніколи, продовжує трощити окупантів, які все приходять і приходять на нашу землю. Станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили уже майже 121 тисячу російських військових, загалом їх 120 тисяч 760, плюс 600 за добу, плюс 5 танків за 24 години, тепер їх 3145, плюс 12 бойових броньованих машин, 6268 маємо тепер на рахунку, 2144 артилерійські системи, їх є тепер плюс 9, і плюс 2 реактивних системи залпового вогню, 445, 220 засобів протиповітряної оборони ворога, тут поки що цифра залишається незмінною, як і в літаках і гелікоптерах. 287 і 277 відповідно. 4932 одиниці автотехніки і цистерн і 193 одиниці спеціальної техніки. 749 крилатих ракет і 1892 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня. Цифра в кораблях-катерах залишається незмінною, бо росіяни намагаються до українських берегів не підпливати. І стабільно найбільшу кількість втрат ворог зазнає на східному напрямку, тому що схід нашої країни залишається епіцентром бойових дій.